Вітаю, ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. Ми розпочинаємо з анонсу найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. Напередодні дня святкування військово-морських сил в місті розвели мости, аби відкрити прохід для військових кораблів. Ісходя із ситуації в країні, ми екскурсії на кораблі не можемо зараз. Ну, самі все повинні розуміти. От. Ну, тим не менше, ефект праздника ми створимо, там, включимо нічну ілюмінацію, я думаю, що все буде красиво, всі будуть довольні. На залізничному вокзалі відкрили кімнату відпочинку для військовослужбовців із зони антитерористичної операції. Та нормально, в принципі, в таких умовах, як ми перебуваємо, то тут вже красиво. Відтепер пиво в Україні реалізовуватимуть лише за наявності касового апарату та ліцензії. Напередодні святкування Дня військово-морських сил України, який за наказом президента відзначається у першу неділю липня, до Миколаєва зайшли три військові кораблі. Середній десантний корабель «Кіровоград», рейдовий тральщик «Генічеськ» і катер зв'язку «Добропілля» перебуватимуть в бухті річки Інгул до 6 липня. Зустрічати кораблі і подивитися за розводку мостів зібралося кількасот городян. Частина з них знаходилася безпосередньо на мостах, інші – на верхній і нижній набережній. Першим розвели Варварівський міст. Щоправда, через несправність зробити це одразу не вдалося. Розвідна частина застрягла при опусканні. Несправність полагодили через півгодини. Тим часом у місті утворилися пробки, тож водії залишали автомобілі і йшли на міст подивитися на прибуття суден. Після проходження Варварівського моста кораблі послідували до Інгульського, які до того часу вже підняли. На Інгульському мосту і Нижній набережній вже чекало близько пів тисячі городян. Місце постійного базування цих військових суден – порт Очаків. Але на честь свята ВМС вони стоятимуть у бухті річки Інгул. От основні мероприятия відбуваються в Одесі. Ну, командування Южної бази вирішило, що необхідно, мабуть, Миколаєву теж трохи уділити увагу, тому прийнято рішення зайти і поставити бойові кораблі на рейд Миколаєва. Исходя из ситуации в стране, мы экскурсии на корабли не можем сейчас, ну, сами все должны понимать. Вот. Но, тем не менее, эффект праздника мы создадим, там, включим ночную иллюминацию, я думаю, что все будет красиво, все будут довольны. Урочисті заходи до Дня ВМС відбудуться в Миколаєві 5 липня, починаючи з 10 години ранку, і пройдуть на Соборній площі і Нижній набережній Інгулу. У понеділок 6 липня кораблі повернуться до порту Очаків, тож цього дня з 10 до 11 години мости знов розведуть. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. 2 липня Верховна Рада прийняла закон про національну поліцію. За це рішення проголосувало 278 народних депутатів. А вже сьогодні один з підрозділів новоствореної служби присягнув на вірність Україні. Присягу працівники новоствореної патрульної поліції Києва складали на Софіївській площі. Близько тисячі вчорашніх курсантів відсьогодні повноцінно виконуватимуть обов'язки. Вони стежитимуть за громадським порядком, контролюватимуть рух транспорту на автодорогах міста, займатимуться попереднім оглядом місць злочину. Молодих поліцейських привітав особисто президент України Петро Порошенко, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ініціативи миколаївських волонтерів не мають меж. Відсьогодні бійці, які відправляються чи повертаються із зони антитерористичної операції залізничним транспортом, зможуть перепочити, отримати кваліфіковану допомогу юриста і психолога на залізничному вокзалі. Спеціально для військовослужбовців там відкрили кімнату відпочинку. Миколаїв став третім містом, де відкрилась кімната відпочинку для військовослужбовців. На другому поверсі залізничного вокзалу волонтери облаштували куточок, де відтепер зможуть відпочити бійці в очікуванні потяга. Перекусити, почитати книги та журнали, подивитись телевізор. Руслану чекати потяг ще 5 годин. Боєць 79-ї окремої аеромобільної бригади їде додому в Тернопільську область у відпустку. Наявністю такої кімнати задоволений, говорить, за декілька годин очікування відчув гостинність та увагу миколаївців. Та нормально, в принципі, в таких умовах, як ми перебуваємо, то тут взагалі красиво. Кімната відпочинку працюватиме цілодобово, поки вона розрахована на 30 бійців. Але волонтери зазначають, це перший крок. Що він бачить там? Він бачить бліндаж, він бачить окопи, він бачить, як говориться, одні і ті ж лица. І ми хочемо тут створити таку ауру, щоб чоловік, зайдя сюди, сказав, Боже, я вдома. Самая малость, которую мы можем на сегодня для них сделать, это окружить своей любовью и теплом и поддержать, если можно, морально, материально и физически.
Подібні кімнати відпочинку вже працюють у Дніпропетровську та Харкові. Саме там наші волонтери вивчали досвід. Буквально при мені 150 бойців зайшло в цей уголок, в кімнату. Отримали від 4 волонтерів, вони були просто как бы на разрыв, да, всю помощь, горячие бутерброды, кто-то зарядил телефон, кто-то смог юридическую помощь получить, кто-то книги с собой взял. То есть все это дает возможность нам чувствовать себя, бойцы должны почувствовать себя защищенными. Військові такі інновації радіють. Говорять, волонтери вже давно допомагають нашим хлопцям у вирішенні будь-яких питань. І ця допомога надзвичайно доречна, адже потік військових через вокзал дуже великий. В день, ну, человек 300, это точно, это стабильно. На все поезда, даже наша бронь, ее просто не хватает, потому что очень большой поток. Я считаю, что это очень хорошее, как бы, предложение, вот, ну, и помощь от волонтеров, поэтому я считаю, она необходима. Днями ще одна кімната відпочинку відкриє свої двері для захисників батьківщини на Миколаївському автовокзалі. Волонтери звертаються до небайдужих миколаївців за допомогою, адже ми разом можемо і мусимо облаштувати комфортні умови нашим захисникам. Наталія Ічкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Пиво узаконює. Відтепер підприємці мають продавати хмільний напій тільки при наявності касового апарату та ліцензії, адже з 1 липня пиво прирівняли до алкогольних напоїв. Пані Тетяна отримує ліцензію на торгівлю пивом, має торгову точку у селі. Розповідає, до останнього вагалась, викладати гроші на касовий апарат і ліцензію, чи відмовитись від продажу вже спиртного пінного напою. Адже сума на придбання ліцензії та касового апарату для її гаманця суттєва. За ліцензію я заплатила 175 гривень на квартал. Ну, купила касовий апарат. 6 тисяч. А от пиво годовий доход тоді який? Не перекривають. Касовый аппарат за один год никак не перекрывает. Для покупки касового аппарата я взяла кредитные деньги. Підприємці середньої ланки бідкаються. Нововведення – важкий тягар для бізнесу. Оскільки закон прирівняв пиво до інших алкогольних напоїв, вимоги щодо його продажу стали суворішими. Головна з них – продавати пиво можна лише за наявності спеціальної ліцензії. Її вартість для торговельної точки у сільській місцевості – 500 гривень на рік, у містах – 8 тисяч. Також підприємців зобов'язали застосовувати реєстратори розрахункових операцій, касові апарати, які коштують від 6 тисяч гривень. Отже, поки одні чекають, аби отримати ліцензію на продаж, інші бізнес вже закривають. Дуже дорогі ліцензії на пиво. У фіскальній службі зазначають, в області зареєстровано 792 підприємці, які займались роздрібною торгівлею пивом. До 1 липня 132 суб'єкти підприємницької діяльності придбали ліцензію на продаж винятково пива. І ще 494 отримали ліцензію на продаж усіх алкогольних напоїв. Тенденція така, у кого дозволяє квадратура, є норма розпространяється, що на алкогольний напіток повинно бути поміщення більше 20 квадратів. Кого эта норма позволяет им, люди покупают себе лицензию именно чисто на алкогольные напитки и тем расширяют свой ассортимент, торгуют и алкоголем, и пивом. Кого не позволяет площадь 20 квадратов, те получают лицензию на пиво и торгуют чисто пивом. Попри визнання пива алкогольним напоєм, законодавець вирішив не обмежувати продаж хмільного площею закладу. Але, зазначає податківець, відтепер його реалізація на відкритих майданчиках та у наметах поза законом. Это должно быть либо какое-то помещение, киоск стационарный, закрытая какая-то будивля, споруда, переносное или малая архитектурная форма. В открытое помещение не выдается лицензия. Это нарушение действующего законодательства. Окрім цього, відтепер продавцям пива заборонене використання товарних знаків на торговому обладнанні, розташованому всередині торгової точки, а також користування брендованими стільцями, столиками, зонтами і тентами. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються закону миколаївські підприємці. З 1 липня стільці, зонти з брендом пива заборонені. Але, як ми бачимо, пройшло декілька днів, але вони все ж таки є. Як показав моніторинг, торгівля пінним напоєм у місті оберців не збавила. Продавці пиво не ховають, його вдосталь у кіосках та палатках. Відпускають хмільне на будь-який смак. Хоч розливне, хоч у пляшках. Але, угледівши камеру, тактику змінюють. Здрасте, дівчинка, продайте нам, будь ласка, пиво.
продажу. Скажите, у вас есть лицензия на продажу пива? Сейчас приедет хозяин, будете с ним разговаривать. Дайте мне бутылочку пива, пожалуйста. Не дам. А чего? Не хочу. Потому что на камеру не работает. Пересменка, девочка. Технична перерва. Але не всі так категоричні. Пані Галина ліцензію на торгівлю алкоголем показала. Каже, і касовий апарат мають. А стосовно того, що відпускають пиво у наметі, швидко зорієнтувалась. Та ні, ну ми знаємо, що не можна торгувати. Ну що тут говорити? Ми не торгуємо. Пиво ми не торгуємо. І повністю стане. Остається їх, вони торгують. Все, це все сьогодні-завтра, що воно все закрите. Ну у вас же ж, дівчатки, от тільки що йшли і купили пиво. Воду чи пиво? Пиво. Пиво роздають безплатно. Експеримент показав, усі з 10 перевірених точок продажу пива працюють з порушеннями законодавства. У багатьох відсутні ліцензії та касові апарати. Навіть при їх наявності чеки продавці не видають. Пивні бренди у торгових точках майоріють звідусіль. Хоча мінімальний штраф за торгівлю під акцизними товарами без ліцензії – від 17 тисяч гривень з конфіскацією продукції. Наталія Ячкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В ніч з 3 на 4 липня на Миколаївщині обвалилося горище приватного будинку. Під уламками знайшли тіло жінки 1965 року народження. Близько 3 години ночі на телефон гарячої лінії служби порятунку 101 надійшло повідомлення. У житловому будинку трапився обвал горища. Син господарки, помешкання, який в цей час знаходився вдома, прокинувся від звуків руйнування та відразу сповістив про надзвичайну ситуацію МНСників. К месту незамедлительно направлено 4 оперативно-спасательных отделения. Значит, по прибытию приступили к аварийно-спасательным работам. Рассматривается одна из причин из-за перегруза произошло обрушение. По прибуттю було встановлено, що кімната, де сталося обрушення, заблокована уламками стелі, дерев'яними балками, камінням. Рятувальники одразу приступили до розбору завалів та пошуку власниці будинку, яка, ймовірно, перебувала під уламками. Співробітники служби порятунку деблокували тіло жінки, яка, на превеликий жаль, загинула, та передали співробітникам правоохоронних органів. Після чого одразу приступили до подальшого розбору утворених завалів. О 7:20 роботи по ліквідації наслідків обвалу були завершені. Для їх проведення залучили 5 одиниць техніки та 25 чоловік особового складу. Також на місці події працювали керівний склад Миколаївського міського комкому, слідчо-оперативна група Заводського райвідділу міліції, бригада швидкої медичної допомоги, аварійна бригада ПАТ «Миколаївобленерго» та ПАТ «Миколаївгаз». Причини обрушення частини житлового будинку наразі встановлюються. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Децентралізація влади на Миколаївщині триває. Представники ініціативної групи Ольшанського під час громадського обговорення розповіли жителям про переваги та недоліки об'єднання населеного пункту із навколишніми селами. Якщо справа не затягнеться, Миколаївська область стане першою в Україні на шляху впровадження адміністративної реформи. Навколо селища Ольшанське планують об'єднатися одразу 5 сільських рад. Інфраструктура у цих населених пунктах номінальна. Немає ані доріг, ані лікарень, ані навчальних закладів. Хоча представники місцевої влади впевнені, що в змозі все це створити, були б гроші. От у нас спроможна селищна громада, але кошти ми постійно випрошуємо через фінуправління, через казначейство і так далі. І, на жаль, останні роки, будемо говорити, воно виходить так, що ми нічого не отримували. Нововведення повинні допомогти селам акумулювати зароблені гроші безпосередньо на місці, а не чекати, доки вони повернуться із Києва. До того ж, це дозволить налагодити систему управління, яка буде спрямована на потреби жителів новоствореної територіальної громади. Та система управління, яка пропонується реформою місцевого самоврядування, яка базується на конкретних повноваженнях, на ресурсному забезпеченні цих повноважень, на відповідальності, вона відповідає сучасності. А головне, вона відповідає і потребам, і інтересам територіальної громади, а відтак і мешканців, які там проживають. Саме тому працівники Офісу реформ Миколаївської області регулярно проводять зустрічі із жителями районів. А для представників адміністрації та селищних і сільських рад спеціально створили центр перепідготовки. Лише так можна довести громадам, реформа має сенс. Може, це ще поки недорозуміння цієї реформи,
швидше всього хотілося побачити це на апробації, опробувати. Опробувати на якісь певні території. Наприклад, об'єднались на території Миколаївського району 3 громади і пожили 2 роки при об'єднанні. Маючи доходи, які сьогодні плануються, податки плануються при об'єднаних територіальних громад, а потім уже інші громади, побачачи цей приклад, могли вже вирішити, куди, в який бік хитатися. І хоча наразі ведеться повномасштабна роз'яснювальна робота, громади і досі не повністю розуміють необхідність реформи. Думки стосовно впровадження децентралізації діаметрально протилежні. Вони от сюди ходять пішком, ходять на больницю. Понимаєте? А буде краще, тому що тут вот этот голова буде, наверное, беспокоїтися. Може бути якийсь автобус буде. У нас в поселку кожного домі. В хаті дощ, криша. От мої діти 4700 заплатив ЖКО, прийшли, зробили кришу. А ви кажете, що будуть строїти їх влучені дома. Нічого не будуть строїти, абсолютно. Денис Іванов, Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, телевізійні новини Миколаївщини. Насіннєве підприємство «Золотий колос» Жовтневого району нині жнивує. Аграрії збирають озимий ячмінь. На черзі колоситься пшениця. Так вже приймає перше збіжжя. На полі побувала і наша знімальна група. Поля підприємства знаходяться на території Добринської сільради Баштанського району. Товариство тримає в обробітку більше 250 гектарів землі. Невеликі ділянки до 16 гектарів перемежаються лісосмугами, що сприяє саме чистоті сортів. Намагаються вирощувати абсолютно різні культури. На сьогоднішній день ми вирощуємо такі сімейні культури, як експарсет, як люцерна. Вирощуємо 4 сорти нової пшениці. Вирощуємо коріандр, вирощуємо чумизу, вирощуємо розторопшу, тобто множество сім'ян. Раніше Баштанський район славився вирощуванням коріандру. На експорт йшло до 4000 тонн – ефіроолійна та парфумерна промисловість, рибні господарства, медична індустрія. Сьогодні товариство «Золотий колос» планує відновити добрі традиції. Тут ми вирощуємо сімена. І в будущем ці семена стануть ресурсом для того, щоб вирощувати в будущем товарне зерно. Ізюминкою є те, що окрім традиційної зернової групи, вирощують саджанці плодових та декоративних культур. Особливо вразили троянди. 32 сорти роз, тобто ми способні це вже зробити. Значить, 47 сортів дерев'ю, смородина, крижовники, маліни, є декоративні кустарники. Жасмін хорошо, берічина, кустарники такі, як самшит, для того, щоб наш город був гораздо красивее, для того, щоб він був, ну, дишалось в ньому легче, да, всі розуміють пользу в озеленінні. Золотий колос Баштанський – одне з підприємств, яке входить до числа бюджетоутворюючих для місцевої сільради. З підприємством укладено угоду про соціальне партнерство, допомогли вирішити декілька важливих для громади питань. Я радий від того, що таке підприємство у нас на території є, і що оця допомога, вона відчувається. І не тільки, я говорю, на об'єктах соціальної сфери, а й серед людей. Золотий колос Баштанський, окрім зернових та технічних, планує розширювати вирощування саджанців декоративних та плодових культур. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина відзначає свято Івана Купала. На березі річок можна спостерігати галасливі компанії біля вогнищ, дівчат, пишно убраних у віночки з різнотрав'я. Одне з таких цікавих святкувань влаштувало керівництво товариства «Золотий колос». За таїнством обрядів слідкувала наша знімальна група. Купальське свято наповнене містикою, магією, чудесами. Вже другий рік поспіль жителі 5 сіл Жовтневого району збираються на березі річки Інгул завдяки ініціативі керівника товариства «Золотий колос» Надії Іванової. Любое общение людей, любое сплочение, любой громады территориальное, ну хорошо. Тем более, что здесь вы видите сегодня праздник Ивана Купала не ночью, а вот днем, будем говорить, ночью, и для того, чтобы максимальное количество детей могло поучаствовать. Мы выделяем маршрутки для того, чтобы и артисты могли приехать, и аппаратуру, и люди могли отдохнуть на таком чудесном празднике.
Івана Купала – традиційне українське свято, яке приурочене до сонцестояння. Його містична сила в очищенні людини силою вогню та води. Переважно святкування відбувається біля річок. Молодь стрибає через вогнище, дівчата плетуть віночки, співають народні пісні, шукають цвіт папороті, який за повір'ям з'являється лише в купальську ніч та має магічні властивості. А які ж традиції купальської ночі знає молодь? Нужно венок в воду отпускать, нужно через костер прыгать. Всегда, во все времена люди традиции берегли, ценили, поэтому мы продолжаем это делать. Надеемся, мы делаем это правильно. Все праздники, которые происходят в таком формате, они сближают людей, сближают общество, и я считаю, что это одна из самых главных ценностей вообще в обществе. Співробітники товариства «Золотий колос» у минулому році навели лад на місцевому пляжі, привезли пісок, огородили місцевість. На святі Купала дарували смачні призи та подарунки. Завідуюча місцевим сільським клубом організувала творчу частину вечора з танцями, співанками, конкурсами. Такі народні гуляння, вони люди становляться сплочені, сильні, то, що треба зараз для нашої сім'ї. «Золотий колос» допомагають призами в організації, маршрутку, завжди вони допомагають з транспортом. Ну і обіцяла сьогодні привезти ще солодощі для наших учасників. Місцеві жителі із задоволенням долучились до хороводів, вчили сплести віночки. Дівчата чекають сутінок, аби запустити їх у річку, адже за повір'ям саме віночок приведе до майбутнього чоловіка. Люди вірять, що зібрані в ніч на Івана Купала чи вранці лікарські рослини мають особливу надзвичайну цілющу силу. Юлія Анісімова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Чорноморський державний університет імені Петра Могили традиційно відсвяткував конвокацію випускників. Бакалаври, магістри, спеціалісти у святкових мантіях в урочистій обстановці отримали свої дипломи. Оксана Янішевська згадує, що нещодавно й вона закінчувала університет імені Петра Могили і бажає випускникам бути мудрими та сміливо крокувати у дорослому житті. А знайти роботу і реалізувати себе допоможе Миколаївщина. Певні проблеми з працевлаштуванням, звісно, є, але ті, хто мають бажання і набув дійсно знань і має за собою цей певний багаж, обов'язково знайдуть себе і зреалізуються. Близько 800 бакалаврів, магістрів, спеціалістів попрощались зі своєю «Альма-Матер». Викладачі пишаються своїми учнями, знають, що всі набуті знання вони спрямують у вірне русло. Всім бажаю, щоб хай їм щастить. Тому що в них є розум, є таланти, є знання, але коли щастить, воно завжди не завадить. Я думаю, що цей диплом, а не диплом, а знання, які ви тут отримали, дозволять вам здобути високі перемоги в професійному навчанні, в роботі, успіху на вашій діяльності. Студенти сповнені ентузіазму. Багато хто збирається продовжувати навчання, інші мають на меті працювати за кордоном. В дальнейшем, наверное, работать, и, конечно же, хочется попутешествовать, потому что сейчас очень много программ для студентов. Если по специальности, то надо стараться или Киев, или уже за границей, или Одесса, то есть, ну, просто у меня такая специальность, что надо что-то искать, потому что в Николаеве нет перспектив для международных отношений. За границей возможно получить опыт, а потом можно этот опыт использовать вот на территории Украины. Привітати випускників прийшов миколаївський міський голова Юрій Гранатуров. Запевнив, що робочі місця у місті знайдуться для всіх. З багатьма студентами міська адміністрація вже співпрацює. Ребята талантливые, цепкие, умные, владеющие иностранными языками, политологи, орговики, делопроизводство, хорошо знающие. Будем брать на работу. Очень многие студенты уже работают, и диплом только подкрепит их в уровне заработной платы и в будущей карьере. И многие другие. Вот сейчас надеемся на то, что, наверное, получим все-таки возможность готовить своих медиков. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Пролетарському сквері сьогодні відбулася велоярмарка. Городяни мали змогу купити або продати все, що може знадобитись велолюбителю. Велосипед, запчастини до нього, екіпірування або аксесуари. Як ті, що були у вжитку, так і нові. На велосипедному базарі побували і наші кореспонденти. Також абсолютно безкоштовно усі охочі могли відремонтувати свої двоколісні транспортні засоби. Чекали на них і інші сюрпризи.
Мы решили, что много николаевцев сейчас не могут тратить деньги на новые велосипеды, поэтому им будет проще отремонтировать свои старые велосипеды. Мы предоставляем им бесплатный прокат. И такое фестивальное мероприятие у нас сегодня будет ближе к вечеру. Будет йога, слэклайн, разные мероприятия по мастер-классам. Стас – давній прихильник велотранспорту. Говорить, бере участь в усіх можливих змаганнях. На ярмарку привіз відремонтувати свої два улюбленця. Підкреслює, що катання на велосипеді приносить йому не лише задоволення, а й додає здоров'я. Також цей транспорт зручний для пересування містом. Небольшой город, улиці прості, по проспекту можна за 10 минут в будь-яку точку доїхати. Тобто, в основному, мій путь там від Намива до Третій займає до 20 минут. А от Олексій катається на велосипеді лише півроку. Проте говорить, що дуже задоволений зручністю пересування. А тому залюбки прийшов підтримати організаторів ярмарки. Для мене велосипед це стало невід'ємною частиною моєї життя. Приїхав просто підтримати організаторів, ну і взагалі підтримати велодвіження в Ніколаєві. Вважаю, потрібно пропагандувати велодвіження в Ніколаєві, не тільки взагалі в Ніколаєві, а по всій Україні. Так как развитие можно дать велодвижению, но если не будет поддержки, то развитие не пойдет. Зазначимо, велосипедисти на вулицях міста зустрічаються дедалі частіше. А якщо міська влада піде на зустріч громадським активістам і підтримає ініціативу щодо повноцінної організації велоруху, то їх стане набагато більше. Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини, Миколаївщини. На цьому в мене все, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре та гарного вам вечора. Нехай щастить!